От і почали ми своє спортивне дійство, спортивне фанове дійство, тому що сьогодні не змагання, сьогодні презентація засобів плавання для веслування стоячи. Тобто так і називається спорт. Сап-бордінг. Тобто САП – скорочено стенд-ап-педалінг. От сьогодні ви можете бачити, як це дійство відбувається. Є спортивні і туристичні борди. І сьогодні у нас така програма – майстер-класи від чемпіона України з САП-бордінгу в рейсовій дисципліні. І нашого спортсмена Сергія Ніколичка. Будемо сьогодні показати, як на одній дошці, на другій, на третій, як взагалі використовувати САП-борди для відпочинку і для спорту. Ми пробуємо якраз від громадського такого руху підтримати створення спортивного клубу і спортивної школи в нас в Івано-Франківську.